Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 вересня. Сьогодні у випуску. Два випадки ботулізму. У Глухові оголосили надзвичайну ситуацію. Агродень 2018. Масштабний ярмарок «Просто неба» зібрав майже півсотні товаровиробників Сумщини. Богатирські ігри. Лісівники Сумщини провели спартакіаду із лісівничого багатоборства. У Глухові через два випадки захворювання на ботулізм оголосили надзвичайну ситуацію. Як убезпечити жителів області від хвороби, а також підсумки оздоровчої кампанії та розвиток мережі інклюзивно-ресурсних центрів обговорили на обласній апаратній нараді. Вихідними до Глухівської ЦРЛ потрапили двоє пацієнтів з клінічними проявами ботулізму. Як виявилося, напередодні хворі вживали в'ялену рибу, яку придбали в одному з місцевих магазинів. Проведено було таке одразу розслідування разом з Держпродспоживслужбою. Виявилося, що риба була завезена не тільки в місто Глухів, але й в місто Шостку, на що вже в суботу, 8 числа, була проведена досить активна інформаційна кампанія серед жителів і всієї області, зокрема Глухівського і Шосткінського районів. Випадків більше на сьогодні немає. Після введення антитоксину пацієнт, який був у важкому стані, почувається краще. Стан другого задовільний, загрози життю немає. Як з'ясували у Держпродспоживслужбі, риба зі збудником ботулізму на Сумщину потрапила з Полтавської області від приватного підприємства. Підприємець виписав по пошті 600 кілограм риби. 500 кілограм риби залишилося в Шостці, 100 кілограм зайшло в місто Глухів. Тобто на сьогоднішній день всю цю рибу, яку можливо знайти, знаходиться, вона вилучається з продажу, відбираються зразки на лабораторні дослідження, тому працюємо в цьому напрямку. Поки заражена продукція знаходиться у торговій мережі, споживачів просять утриматися від покупки будь-якої в'яленої риби. Управління капітального будівництва звітує про виконання робіт на об'єктах. У очільника області одне питання. Що з ангіографом? Підтверджуєте інформацію, що да, жовтні так місяці. Ви озвучте, щоб всі почули, щоб зафіксувало на відеокамеру. В жовтні місяці по реперфузійному центру роботи будівельні будуть завершені. Я об'єкт буде переданий під монтаж обладнання ангіографа. Угу. Зрозуміло. Оздоровча кампанія. Цьогоріч з обласного бюджету на неї виділили майже 9 мільйонів гривень. Їх розподілили між Департаментом соціального захисту, освіти та науки, Службою у справах дітей та Управлінням молоді і спорту. На 1 вересня майже всі кошти освоєні, окрім фінансування осіннього та зимового відпочинку. Головною проблемою став відпочинок дітей у Глухові та Конотопі. На щастя, в місті Глухові в серпні місяці був прийнятий власне бюджет, і вони змогли закупити в серпні місяці у своєму позаміському таборі Глухівської міської ради сонячної путівки. Проте констатуємо, що в місті Глухові фактично була зірвана кампанія на оздоровлення, альтернативне оздоровлення дітей. Тобто у них є атестований табір, наметовий табір літа мужності. Що стосується міста Конотопу, то всі ми знаємо цю ситуацію. В кінці серпня, власне, був фактично прийнятий бюджет. Вони вирішили використати ці кошти у осінньо-зимовий відпочинок. 50 дітей учасників АТО відпочили у Скадовську. 100 найкращих спортсменів провели канікули в Охтирському космосі. І вперше 45 талановитих та обдарованих дітей учасників АТО вирушать на відпочинок до Хорватії. До нас звернулося посольство Хорватії з пропозицією відправити наших дітей на оздоровлення. Ми підібрали внаслідок співпраці з Департаментом соціального захисту на містах та районах. Сьогодні 45 дітей з області, з різних абсолютно районів, з об'єднаних територіальних громад, вже, власне, є підібраними. І з обласного бюджету ми додатково виділили на минулій сесії 150 тисяч гривень на компенсування витрат на проїзд в один і інший бік. І в 14 вересня ці діти будуть відправлені на відпочинок. В області прийнято 20 рішень про створення інклюзивно-ресурсних центрів, але функціонує лише 17. З 1 жовтня розпочнуть роботу центри в місті Конотоп та Надригалівській селищній раді. В принципі, приміщення всіх інклюзивно-ресурсних центрів в Сумській області відповідають вимогам, визначених постановою Кабінету міністрів України. Але у нас є питання по Путильському району, де приміщення
інклюзивний ресурсний центр знаходиться в приміщенні відділу освіти. Загальна площа 50 квадратних метрів, що не відповідає положенню про інклюзивний ресурсний центр. Більше 2 мільйонів гривень субвенцій було виділено Сумщині на розвиток мережі центрів. Ще 230 тисяч додали з місцевих бюджетів. Все, аби забезпечити якісну освіту дітей з особливими потребами. Тому очільник області доручає керівникам районів та міст до 1 жовтня усунути всі недоліки і налагодити роботу центрів. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. У викладачів іноземної мови з'явився шанс отримати більше навантаження, а отже гідну зарплату. А у дітей – можливість отримати якісні знання. Обласна влада занепокоєна питанням розподілу сумських школярів на підгрупи для вивчення мови, ініціювала проведення позапланової наради у мерії. Це питання не тільки питання освітян, а питання і батьків, і дітей, в першу чергу, в інтересах яких і здійснюється такий розподіл на підгрупи по вивченню іноземної мови. На сьогоднішній день в місті Суми, на жаль, з 1 вересня діти пішли в школу і такого розподілу не відбулося. Ми, як обласна державна адміністрація від міської влади, вимагаємо не просто забезпечення, а виконання законодавчих всіх вимог по навчанню і сподіваємося, що виконавчий комітет все ж таки ретельно працює це питання. Депутати міської ради підтримають, і діти, як і далі, будуть нормально забезпечені якістю вивчення англійської мови. Ми сподіваємось на те, що міська влада буде думати не тільки про бруківку в дворах, а й про наших дітей. Підготовка до опалювального сезону, ремонт фасадів історичних будинків, встановлення обмежувачів швидкості. Про опрацювання цих та інших питань говорили на апаратній нараді при міському голові. Першим питанням поза порядком денним став ремонт фасадів будинків на центральних вулицях. Очільник Сум відзначив, що перед Днем міста деякі власники приміщень самостійно здійснили ремонти, але частково. Є такі підприємці, які можуть це зробити, але чомусь не роблять, тому що вони розуміють, що від цього не залежить кількість коштів, які надходять в їх власний бюджет. Люди все одно йдуть. У кого парикмахерська, у кого магазин, і вони думають, що це гаразд. Ні, якщо ви в центрі міста, будь ласка, робіть центральний фасад, щоб був він гарний, привабливий, красивий. Власники та орендатори, які не здійснять ремонт, попереджають в мерії, за це відповідатимуть. Опалювальний сезон. Тепловики називають обслуговуючі організації, які найкраще та найгірше готуються до зими. Краще всіх іде Суми Теплоенергоцентраль. Ремонт 68% відповідно до затверджених графіків. І підтягнутися потрібно Сумитеплосервісу і Домкому. Міський голова обіцяє не тільки контролювати, а й надати допомогу підприємствам-аутсайдерам. Щодо ливневих каналізацій, до дощової погоди вони готові, запевняють у шлях Рембуді. Ливневприйомники ми очищаємо по мірі засорення, тобто в течение года. Что касается подготовки к зимовому периоду, то очистку делаем примерно после осыпания листвы. Почему? Потому что львиная доля засорения идет от именно листвы. Поэтому этот период будет примерно из 1 октября до 15 октября. Ремонт підпірних стін по вулиці Лермонтова, 15, від площі Незалежності до банку «Аваль» не може початися, доки не винесено рішення про припинення договору оренди. По банку «Аваль» після того, як власник демонстрації відмовиться від неї, не вирішиться і питання щодо обмежувачів швидкості на магістральних дорогах через заборону їх встановлення. Розрішене скоре движення автотранспорту по городу Суми у нас на сьогоднішній 50 км в час. А установка лежачих поліцейських на магістральних вулицях запрещена по закону. Тому в даному випадку просто поліція слідить за тим, щоб водії не нарушали скоростного режиму. Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. 4 вересня розпочалася 9-та сесія Верховної Ради 8-го скликання. Про результати першого пленарного тижня і питання, які стосуватимуться Сумщини, ми дізналися у нардепа Олександра Суганяки. Була в четвер загальнонаціональна акція, яку, до речі, підтримала і наша політична партія, соціал-демократична партія, це пришвидшити прийняття нового виборчого кодексу, бо ми, як і більшість прогресивних політичних сил, вважаємо, що все ж таки нові умови,
новий виборчий кодекс, так звані відкриті партійні списки і інша виборча система все ж таки дасть можливість оставити в нашому політикумі справжні світоглядні ідеологічні партії. В середу на комітеті я підняв питання перед керівництвом Міністерства інфраструктури про недопустимість, категорічну недопустимість закриття залізничних станцій, особливо от в Білопільському районі Головашівка, в Краснопіллі, бо це шлях до ще більше такого депресивного становища регіону. Були представники Шостинського казенного підприємства «Зірка». Фактично, оборонне підприємство не працює вже другий рік. Люди не отримують більше 10 місяців зарплату. Іде фактично знищення державного оборонного підприємства. В той же час приватні компанії на цих площах, на цьому обладнанні виготовляють ту продукцію, яку, зі слов працівників, могли б виготовляти працівники «Зірки». Тому був спільний брифінг з представниками «Зірки» і звернення і до «Укроборонпрому», і до Міноборони, і до прем'єр-міністра з категоричною вимогою відновити роботу державного виробничого підприємства в місті Шостки. Більше кілометра поточного та майже 6 – ямкового. У Степанівській громаді ремонтують дорогу. 3 мільйони на ділянку Степанівка-Підліснівка виділили із державного бюджету. Долучилися до фінансування і місцеві підприємці. Степанівська об'єднана територіальна громада – це 10 населених пунктів. Одна з найважливіших ділянок дороги між найбільшими селами – Степанівкою та Підліснівкою. Через жахливий стан покриття навіть перевізник відмовлявся від автобусного маршруту. Та цього року на ремонт дороги із державного бюджету виділили 3 мільйони. Зверталися люди, зверталися підприємства. Виконавчий комітет прийняв рішення для того, щоб до коштів, які виділила держава, збільшити обсяги поточного ремонту за рахунок ямкових робіт. Підприємства, які є на території селища, були виділеними, ними були виділені кошти. Цих коштів зараз ми можемо бачити проведений обсяг робіт на цьому відрізку. Їх повинно вистачити на 3-4 кілометри. Я думаю, маю на увазі, що на подальше у наступні місяці ця робота буде продовжуватися. Загальна вартість робіт, яка по ямковому ремонту, яка здійснюється на території селища, перевищує 1 100 000 гривень. Підприємці зібрали 550 тисяч гривень, 75 тисяч додала селищна рада. За програмою співфінансування ремонту доріг цю суму подвоїли за рахунок держбюджету. По планах плануємо до морозів з'єднати все, додатково будуть виділені кошти і сподіваємося, що обавтодор свої обіцянки виконе. Єдине, щоб я просив людей, у нас дорогі, кожне село, яке не приїдь, така ситуація. Дай Боже, коли у нас буде стабільність і такий курс буде зберігатися, я думаю, ще пару років із дорогами у нас в районі буде якнайкраще. А враховуючи, скільки область і Київ виділили на Сумський район, більше 74 мільйонів, то все-таки це серйозний заділ і на слідуючий рік. Не менше за стан доріг місцевих жителів турбує доля терапевтичного відділення, яке, говорять, можуть закрити. Не дай Бог, звісно, і нам це саме хуже. У нас же тут велика округа, саме Степановка, яке село все ж таки здорове, Подлєсновка, Маловидовка, багато ж тут сіл кругом, як це так. Ми ось подзвонили і скоро приїхали, і навіть можемо ми і самі ось дійти. Керівник райадміністрації, головний лікар районної лікарні заспокоюють, терапевтичне відділення у Степанівці не закриватимуть. Були певні труднощі з медичним персоналом, а саме з лікарем, тому тимчасово на 3 дні вона була призупинена до того часу, поки знайшли лікаря. На сьогоднішній день лікар є, робота повністю відновлена, все працює. Користуючись нагодою, також запрошуємо молодих фахівців на роботу в Степанівку. Спеціалістів, що виявлять бажання працювати в об'єднаній територіальній громаді, обіцяють забезпечити житлом. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. Екологічно чисті овочі та фрукти, мед, гігантські кролики і хендмейд-вироби. У Сумах пройшов Агродень 2018.
Власну натуральну продукцію сумчанам та гостям міста презентували майже півсотні товаровиробників із різних куточків Сумщини. Масштабний ярмарок «Просто небо» розгорнувся за ініціативи обласної організації аграрної партії. Від самого ранку біля Євробазару вирує ярмаркове життя. Від різноманіття продукції очі розбігаються. Адже до Сум з'їхалися понад півсотні товаровиробників з різних куточків регіону. На прилавках під відкритим небом кращі аграрні та промислові підприємства області презентують дари осені. Агродень вже третій рік поспіль організовує обласна організація аграрної партії. Ми раді привітати сумчан на сьогоднішньому нашому празднику, який вже став традиційним. Ми вже це робимо третій рік підряд і бачимо, що все більше і більше людей приходять на наш праздник. Ми підтримуємо нашого сільгосппроизводителя і хочемо, щоб сумчани все більше купували продукції нашої по більш доступним цінам. У нас на Сумщині производиться більш така екологічна продукція, і люди менше хочемо, щоб люди менше потребляли хімії, тому що здоров'я наше треба беречь. Аграрії говорять, такий торговельний майданчик – це можливість придбати якісну продукцію за доступними цінами. Ми преслідуємо цим кілька цілей. Об'єднати в якійсь мірі з нашим участием наше прекрасне село і город, тому що це дві сторони української нації і української душі. Городу без села, як і селу без города, зовсім складно буде в наше время виживати. Тому горожане можуть тут купити прекрасні, екологічно чисті, вкусні, полезні продукти, між прочим, і преимущественно місцевого производства. Тут можна знайти усе, чого душа бажає. На одній із яток – вітчизняні сорти винограду. Black Rose, чорна роза, прекрасний виноград середнього сроку созрівання з вкусом рози. Шикарний виноград, просто превосходний. З Турції такого нет. Далі поїхали. Ну, дуже похоже, але будемо вважати, що це ландиш. Будем считать, что это ландыш вот такого плана, светлый, классный виноград с вкусом акации. Зачем возить с Турции, если в наших Сумах растет очень много винограда? Поверьте, если правильно организовать и закупать, то ну, для нужд, наверное, ну, хотя бы Сум, достаточно винограда в Сумах нашими сумскими любителями выращивается. Вырушив на закупы и міський голова. Прийшов на ярмарку купити овочі за дорученням дружини. Дуже гарна атмосфера. Я завжди казав, що такі заходи потрібні, тому що, ну, по-перше, тут можна купити товари значно дешевше, ніж десь в торгових рядах в інші дні. Кожен з продавців нахвалює власну продукцію. Постійний учасник ярмарку Олександр частує сумчан ароматним шашликом. Село Байрак приїхало до вас у гості підтримати нашу аграрну партію. І, як кажуть, нагодувати і сумчан нашим хорошим шашликом. Підсолоджують ярмаркове дійство досвідчені бджолярі. Придбати бурштинову смакоту про запас радить молодий пасічник. Говорить, мед не лише солодкий, а ще й дуже корисний. Мед є природнім джерелом енергії і здоров'я людей. Нам дає природа можливість лікуватися цінним цим продуктом. Продукт натуральний, без жодних домішок. Екологічно чисті яблука Охтирського краю вирощує за власною технологією пані Марина. Без добавок, без ГМО, натуральний, екологічно чистий. В ньому багато железа, горнятко яблука заміняє чашечку кофе. Так що кушайте яблука і будьте здорові. Дуже вкусний. Ой, сок натуральний. Звісно. Да. Сок без додавлення води і сахару. Окраса ярмарки – гігантські кролики породи бельгійський обер. Малеча від вухастих просто в захваті. Мені хороше кролики. Подобається? Да. А тобі як кролики? Хорошо. Організатори продумали все до дрібниць. Розваг тут вдосталь. Дитяча анімація, різноманітні фотозони, майстер-класи. Малеча шикується в чергу, аби сісти за кермо сучасного потужного трактора «Велетня».
тут дуже круто, мені тут сподобалось. Господині охоче заповнюють продовольчий кошик різними смаколиками. Смачне, якісне, а головне – доступне. Сумчани купують залюбки. Хороша атмосфера, весела музика, оптимістична, радісна. Ну і, відповідно, дуже приємно, що є такі замечательні плоди, яблуки. І по зовсім, як говориться, низьким, доступним цінам. Винограду купили гарного, меду. Як взагалі тут? Хороша атмосфера, гарна, дуже гарна. Дякуючи аграрній компанії, я вважаю, що такі мероприємства повинні часто проходити для наших сумчан. Теплу та радісну атмосферу свята відвідувачам агродня дарували творчі колективи Сумщини. А там біла хата стоїть край села, де мама сумує. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Душа Сумщини – Молчинський монастир. В епіцентрі уваги юних художників. На екскурсію і мистецький пленер до святині завітали вихованці обласного центру позашкільної освіти та роботи із талановитою молоддю. Зразкова студія «Світ фарб», а також юні митці із Путивля. Враження талановитої малечі збирала наша знімальна група. У Міжнародний день краси ці діти насолоджуються красою рукотворною. Місце, що дарує піднесення і надихає не одне покоління жителів Сумщини – Путивльський Молчинський монастир. Пастельні фарби, впевнені мазки – у всій красі духовна перлина краю постає у роботах талановитої молоді Суми Путивля. Ми коли сюди приїхали, мені дуже сподобалися краєвиди, також архітектура. Всю цю атмосферу, можливо, тоді так легко становиться, ну, мені так подобається. Я коли вже сюди приїжджала з батьками, мені тут теж дуже сподобалось. Мені сподобалось краєвиди. И мне захотелось это намалювати. Это очень интересно, потому что вживую лично я рисую впервые, и интересная практика. Вообще, это очень красивое место, но больше всего мне понравились рыбки. Зразкова студія образотворчого мистецтва «Світ фарб» може пишатися численними дипломами і призами авторитетних всеукраїнських мистецьких конкурсів дитячої та юнацької творчості. Нашу сучасну молодь потрібно знайомитися із видатними місцями нашої Сумщини. Це їх збагачує, як і духовно. Ну і, звичайно, ми ці місця за допомогою пензля і фарб відтворюємо. Багаторічна дружба зі святою обителю пов'язує депутата Сумської облради Андрія Кисіля. Вже близько 10 років він опікується справами монастиря і зараз бере активну участь у будівництві храму Іоанна Предтечі, що зводять силами небайдужих. Завжди, коли буваю здесь, испытываю особые чувства. А сьогодні впечатлення від Молчинського монастиря, оно усиливается і вот той встречей і знакомством з юними художниками. Как творят наши дети, ну, можно смотреть, наверное, бесконечно. Действительно, вот насколько талантливы наши дети. О их победах в спорте, достижениях в науке, рационализаторстве, победах на олимпиадах знают не только в Украине, а и за рубежом. А в творчестве нашим детям нет равных вообще. Дітей у студії «Світ фарб» виховують чуттєвими до краси і щиросердними. А Путивльський монастир – саме те місце, де юні художники зможуть не лише відточити свою майстерність, але й духовно збагатитися. Путивльський Молчинський монастир є духовним серцем, духовним центром нашої славної Сумщини. Дуже радісно, що дітки прийшли сюди, щоб утрясати духовну святиню. І Господь кожного з них поцілував макушку, дав йому такий от дар, це великий дар, бачити не просто там дерев'я, камні, там, а бачити іменно красоту в комплексі, красоту Божого міра, Божого творення. Боже благословення їм, пускай Господь хранить, щоб ви приїжджали почаще в наш монастир і розказували о красоті нашої землі, тому що багато люди їдуть в дальні края, намагаються знайти щось таке, щоб вдохновило, а прекрасно дійсно рядом. Побачити Молчинський монастир очима дітей надзвичайно зворушливо, говорить Андрій Кисіль. Талант должен развиваться и демонстрироваться. И эти прекрасные вот рисунки должно увидеть как можно больше людей. Саме тому депутат буде ініціювати проведення у Сумах дитячої виставки робіт. Ми должны сделать все, чтобы наши дети были востребованы здесь, на родной земле, чтобы они гордились тем,
что они украинцы. Будущее Украины зависит от них. А станет ли Украина их будущим, зависит от нас. Юних художників не злякав навіть дощ. Озброївшись парасольками, вони із завзяттям продовжили свою мистецьку подорож славетною Путильщиною, душа якої саме тут, у Молчанському монастирі. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Богатирські ігри із пилкою і сокирою. Дух змагань і спортивного азарту. Лісівники Сумщини провели традиційну галузеву спартакіаду із лісівничого багатоборства. Ексклюзив із Лебединщини від кореспондентів АТВ. Професійна майстерність, дух чесної конкуренції і величезне бажання перемоги. На Лебединщині проходить спартакіада лісівничих професій. Лісівники присвячують її Дню професійного свята. Місцевий стадіон у селі Михайлівка Лебединського району поділений на сектори для небачених тут досі змагань. Цьогорічний господар спартакіади Лебединський лісгосп вдруге приймає у себе 12 команд з усіх лісгоспів Сумщини. Колективи держаться за марку свого підприємства, і люди вкладали всі свої сили, знання і вміння для того, щоб ця естафета прийшла на високому рівні. Учасників на старті вітають представники районної влади Лебединщини і начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Віктор Чигринець. Підняття прапора і команди починають боротьбу. Саме на Сумщині і народилась ідея таких змагань. Наші люди, працівники з бензопилою, за кермом автомобіля чи трактора, і вони не спортсмени. Вони повинні дійсно показувати майстерність ту, яку вони набувають, працюючи в лісовому господарстві. Кожного року проводимо таке свято. Воно дійсно є свято, тому що люди, приїжджаючи, отримають радість, спілкуючись між собою і участвуючи в цих змаганнях. І вправи, які вони проводять, вони сугубо лісівничі. Або розрубати колоду на час, або розпиляти колоду. У програмі спартакіади 10 видів змагань. Стрільба з пневматичної гвинтівки на 10 метрів. Єдиний вид, де беруть участь жінки. І успішно додають до командної скарбнички перші переможні бали. На даний момент найкращий результат показала в нас представниця Тростянецького лісгоспу Ханюкова Наталія Миколаївна. Скільки в неї балів? 24 очка вона вивела. Цілила 3 восьмірки. Кожен вид змагань вимагає зосередженості і відповідальності. Біг по 20-метровій колоді. Метання сокири – цей видовищний етап, наче з романів про індіанців, вимагає твердої руки і впевненості. Поряд – іспит на професійне користування ранцевим вогнегасником, що вимагає безумовної точності. Випилювання бензопилою деревних млинців – це справа для віртуозів. Кожен з учасників прагне зробити якнайтонший сосновий зріз. 5-11. Розрубування колоди навпіл. Хоч лісівники мають щоденний досвід такої роботи, справа складна навіть для богатирів. Один із найскладніших і найвидовищніших етапів – розпилювання колоди дворучною пилкою. Що саме складніше в цьому змаганні? Нема нічого складного. Було б сила, було б здоров'я. Якщо інструмент добре заточений, то найкраще. А вас інструмент не підвів? Ні. Спартакіада лісівничих професій – це теж професійне свято, на яке люди приїжджають родинами. Такі змагання у колективі лісівників Сумщини – частина великого і важливого комплексу соціальної роботи, що ґрунтується на високих здобутках виробничих, а вони є одними з кращих в Україні. Охоплено колективними договорами 3,5 тисячі працівників-пенсіонерів, то крім державних гарантій, цим людям надано соціальних пільг на суму майже 10 мільйонів гривень. У цьому році відновили свою працездатність більше 500 чоловік, а це 20% всіх працюючих. Дітей наших працівників 248 чоловік оздоровили. Оце комплекс. Сьогоднішня спартакіада, оцей соціальний захист, він базується лише на хороших результатах. Міцна економіка підприємств, стабільні фінанси, результати роботи і буде свято. Тим часом черга позмагатись у лісовій естафеті. Донести колоду, відміряти, відпиляти, розрубати на четверо. Встигнути за лічені секунди із першого разу. Правило «сім разів відміряй, один раз відріж» тут не працює.
Найдрайвовіший вид спартакіади – перетягування линви. Тут емоції гарячі не на жарт. У фіналі тростянецька команда багатирів змагається із Шосткинською. У жодній іншій галузі, в жодній іншій області не побачиш таких змагань, говорить почесний гість лісівників. Я переконався, що ліси Сумщини знаходяться в надійних руках і впевнений в тому, що це найкращі ліси, які є в нашій країні. За вагомий внесок у розвиток лісового та мисливського господарства, зміцнення правопорядку, забезпечення прав і свобод громадян нагороджується начальник Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства Чигиринець Віктор Петрович. Підписав голова Комітету Верховної Ради України з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності генерал-лейтенант Кожем'якін. Такої ж відзнаки Верховної Ради удостоєний і один із найдосвідченіших – директор Лебединського лісгоспу Іван Гурін. Серед команд третє місце посів Есбудський лісгосп, друге отримали шосткинці, а золото – у команди Тростянецького лісгоспу. Секрет заключається в системній тренувці, в впевненості в собі. І той колектив, який я очолюю, який сьогодні тут знаходиться, він має дух і силу завжди бути на висоті. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. Патріотичний флешмоб, грамоти і вітання. У Сумах відзначили День фізичної культури і спорту. Поєднали його із відкритим олімпійським уроком. Подробиці святкування дивіться далі. У холі легкоатлетичного манежу – експозиція спортивних звитяг. Поруч із численними кубками боксерів, легкоатлетів – мрія усіх закоханих в мотоспорт хлопчаків, автомобіль для картингу. Мотор від ЧЗ-ти на рамі Тоні Карт. Розвивають максимум 180 кілометрів в час. Вони краще за інших знають, як досягати цілей. Жоден результат в будь-якому виді спорту не дається легко. Тобто це кардинальні зусилля як самого учня, так і тренера. Команди, спортсменів та їхніх наставників вітають оплесками, грамотами і подарунками. Окрім церемонії нагородження, глядачі мають змогу побачити, а головне – взяти участь у патріотично-спортивному флешмобі. Посадовці говорять, Сумщина – одна із лідерів в Україні за спортивними результатами, за що дякують спортсменам і тренерам, а ще пригадують своє атлетичне минуле. Я неоднократний чемпіон області і традиційних мотокросів в своє час. Я, коли йшов на тренування, я не йшов, я біжав. В цьому році ми завоювали на всеукраїнських і міжнародних соревнованнях 663 медалі. Так от 236 були золоті. І сьогодні немає, мабуть, куточку на земному шарі, де не підіймався флаг України, де не лунав гімн. Тому я впевнений, що спорт в Сумській області, спорт в Україні має майбутнє. І Сумська обласна державна адміністрація підтримувала, підтримує, буде підтримувати через управління молоді спорту, які фактично сьогодні організували цей захід. Я впевнений, що спортивна нація – це здорова нація. Марина Лашина завітала на свято у важких хокейних обладунках. Дівчина стоїть на захисті воріт рідної команди і цим пишається. Скорость повинна бути у вратаря. Також повинен бути рост, звісно, у вратаря, тому що повинна бути висота. Смілость. 1,67 м. Ну, я не сильно високий вратар, якщо чесно. Ми виступаємо везде на мірових рівнях, європейських, чемпіонатах України. В общем, займаємо призові місця. Нам це дуже подобається, це дуже класно. Після будь-яких тренувань, після будь-яких змагань ніколи не було такого, щоб... Виходили зі сльозами. Це завжди емоційно. Кожне змагання ми переживаємо. Прям... Я дуже щаслива, що прийшла на хокей. Це от реально життя моя. Я знайшла собі вторую сім'ю, і це дуже прекрасно. Нині спортивна родина Сумщини налічує 48 дитячо-юнацьких спортивних шкіл різних напрямків. Обласний совет прийняв таке рішення створити школу ДЮСШ серед інвалідів, які дітки можуть теж мати можливість займатися спортом, реабілітацією. Обласний совет не стоїть в стороні. Ми виділяємо
очень значительное количество денег для того, чтобы создать комфортные условия, чтобы дети имели возможность тренироваться в хороших условиях, чтобы у них были деньги на выезд на соревнования, на учебно-тренировочные сборы. И это наша главная задача, потому что будущее нашей страны – это наши дети. Наймолодшим учасникам свята, зіркам художньої гімнастики, Олександр Стрельченко вручає нагороди. Попри юний вік, ці дівчата вже досягають серйозних висот у спорті. Самые юные гимнастки в Сумской области, именно гимнастки титулованные. Дети, которые достойно представляют не только город, но уже и область, и страну на международных стартах. Я очень люблю Ольгу Николаевну, она мой самый любимый тренер. А выступать нравится? Она... Мне больше всего нравится работать с булавами. Свої спортивні вміння демонструють лучники, баскетболісти і хокеїстки. Свято спорту дарує позитивні емоції усім присутнім. Вже завтра вони знову стануть до тренувань, аби прославляти рідний край. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди. Залишайтеся з нами.